словами не можу підібрати, як це описати, працювати мером міста. Асфальту не буде цього року. Тільки бордюри і тупа, а гроші асфальт немає. Ну, тут стояти, то не тривога, там стояти, то тривога. Їдьте, працюйте. Я розумію. Їдьте, працюйте, роботу. Так само тут. Якби десь тут буде якісь стояти вода, то кого я кохання питаю? Вас, кого? Що там по накопцях, по темпах? Та тривога. Що тривога? Це їдьте курити, не тривога, бо хлопці. Зима йде. Вже другий бік маєте зробити. Живе стільки людей. Стільки то з вищою освітою, стільки там з середньою освітою, стільки то з професійною освітою, стільки там з тим, стільки там тим, стільки до дітей підкресли. Хочуть А, Б, В. Закінчиться, нафта закінчиться, а вільні люди будуть на цій землі працювати, народжувати і оберігати Європу. І все буде добре.